because for this disaster, Ukrainian people are paying. Ваші висновки після цього заходу, і що з цим, цим робити навколо Каховської ГЕС і Запорізької ГЕС? Ну, насправді дуже важливо, щоб Захід нарешті не те, що прокинувся, а зрозумів, що перемога України, і чим швидше вона відбудеться, тим менше наслідків буде екологічних, тому що ми зараз говоримо про забруднення токсичне Чорного моря. А Чорне море – це так само і країни НАТО і ЄС. Коли ми говоримо про Запорізьку атомну станцію і окупацію росіянами, ми говоримо взагалі про величезну ядерну загрозу. Росія продовжує здійснювати свій шантаж, коли в Європейському Союзі, як сказав представник, немає навіть політичної готовності ухвалити санкції проти Росатому, тому що є деякі країни ЄС, як Угорщина, які зацікавлені в комерційних інтересах. Ти не можеш торгувати цінностями надалі, позиціонувати себе як великий захисник демократії і чекати, поки Україна виснажиться. Тобто це є абсолютно неприйнятна концепція, і тут ключовий якраз був меседж, що час – це великий стратегічний ресурс. Чим швидше Україна отримає атакамси, не так довго, як ми чекали леопардів, так само, як ми майже рік вибивали рішення по F-16 і їх підготовку. Якщо б в минулому році, після успішного контрнаступу, Україна зразу отримала все необхідне, ми б вже давно зараз були в Криму, тому що ми готували і на зиму, і на початок весни контрнаступ і звільнення всіх територій. Тому оця стратегія відтягування рішень, вона обходиться ціною найкращих бійців в Україні. І тут людям, які насолоджуються безпекою за наш рахунок, треба починати пояснювати дуже жорстко. Якщо ви хочете Третю світову війну, то продовжуйте в такий лайтовий спосіб надавати нам все отак поступово. Incremental approach. І дуже важливо, що зараз більше зброї, ніяких спроб, те, що ми чуємо, різні мирні плани, а що, якщо прив'язка до контрнаступу? Ні. Це не одна вирішальна битва, це серія контрнаступів до повного звільнення всіх українських територій, бо це питання прав людини. Тому я дуже хотіла би бачити нарешті рішучість і нарешті усвідомлення того, що українські сини і доньки, які сьогодні ризикують, жертвують своїм життям, це в їхніх так само інтересах. Тому це вже кілька заходів, які ми проводимо для того, щоб позиція Європейського Союзу по санкціях, по конфіскації активів, тому що є рішення Європарламенту, але немає механізмів. Тому Єврокомісія мала би швидше ці рішення ухвалювати. Ну і, звісно, треба робити щось з Чорним морем, робити резолюцію окремо Європарламенту з платформою, яка би забезпечила Чорне море із країнами глобального півдня, тому що навіть підрив Каховської дамби, він говорить про те, що питання глобального продовольства вже почало зростати. Скільки знищено сільськогосподарських підприємств, елеваторів. Це на роки. І тому ми не побачили реальної реакції, яка би змусила Кремль почати серйозно думати і еліти протидіяти режиму, розуміючи наслідки, які для них є. Тому меседжі дуже прості. Війна продовжується, ми ще не виграли війну, тому тут ніхто не має права жодного морального розслаблятися. Ну і, звісно, очевидно, Україна в НАТО 33-я, як 33-й член. Тобто не можуть зараз, вони там вагаються, думають про якусь ескалацію. Навпаки, не запрошення України в НАТО на саміті в Вільнюсі – це ескалація. Це означає, що буде погрози, гібридні методи тиску на країни ЄС у різний спосіб, підрив їхніх демократій. Тому чим буде запрошення як рішучий крок? Тому що є, ми говоримо про crimes of aggression, про злочини агресії, проти людяності. Давайте говорити про злочин бездіяльності чи crimes of inaction, який так само допомагає ворогу масштабуватися і чинити нові злочини.